Ми вже вдруге під час війни знаходимося в Польщі. Минулого місяця ми їздили по Польщі, грали 7 концертів, збирали кошти і нам вдалося разом з УСІїном привезти 10 шлемів, 10 касок, які ми передали прикордонній службі. І приємно, що нам вдалося через друзів УСІїна приїхати до генерала і вручити йому. Власне, на другий день він повіз ці каски і ще інші речі, які УСІїна друзі зібрали прямо хлопцям на передову. Цього разу ми отримали запрошення через моїх друзів, спільних поляків, на фестиваль Вабжежно, 4-денний фестиваль джазовий, на якому є і концерти для дітей, і різні і інші суміжні мистецтва разом з джазовою музикою. І також ми мали виступ з УСІїном. Граємо нашу авторську музику, українську, і з українським характером, мотивами, і так само УСІїн пише музику на основі кримсько-татарських народних тем. Сприймають вони особливо в цей час нашу музику дуже тепло, дуже так чуттєво і відкликаються, тому що вони нас підтримують у всьому. Зі своєї сторони ми хочемо донести ту музику, яку грають в Україні. А для чого ми це робимо? Для того, щоб, по-перше, українську і кримсько-татарську музику в Європі знали, а по-друге, для того, щоб збирати кошти і приїхати не з пустими руками. І цього разу нам також вдалося зібрати кошти на ліки для наших хлопців. Приємний момент. Ми вже зібрали певні ліки, і нас наші друзі-організатори Вабжежно запросили до мера на зустріч. Це простий хлопець, який бурмістр, який зустрів нас так, як ми зустрілися на каві, зустрів. Кожен житель може зайти до мера і поспілкуватися з ним, поговорити про свої проблеми. І коли бурмістр почув, що ми веземо кошти, верніше ліки для наших хлопців, він тут же знайшов можливість організувати нам транспорт до кордону і додав ще кілька пачок від міста Вабжежно для того, лік для наших хлопців, для того, щоб ми більшу допомогу змогли привезти. Ось така наша місія, і для того ми їздимо. Перше, це доносити нашу музику до європейського слухача, а друге, знаходити можливість для наших хлопців привезти допомогу для наших хлопців. Це для нас основний принцип. Слава Україні! Героям слава!